Якщо сьогодні Тернопільщина ще перебувала в потужній циклонічній депресії, яка розмістилася в районі Скандинавії, Білорусі, Сходу України та європейської території Росії, то на вихідних погода дещо зміниться, розповідають в обласному центрі з гідрометеорології. На суботу та неділю ми вже будемо переходити в іншу повітряну масу. Вона вже буде значно теплішою від попередньої, середземноморського походження. Проте атмосферні фронти теплі будуть впливати на погодні умови області, оскільки у районі Італії там буде стаціонувати потужний циклон, який своїми теплими атмосферними фронтами і буде визначати погоду Тернопільської області. В суботу вночі істотних опадів не очікують, однак вдень задощить. Прогнозують дощ і на неділю. Вітер буде помірний 7-12 метрів за секунду північно-західного напрямку з переходом на південний. По температурному режимі у суботу на ніч 0,5 тепла, на день 10-15 градусів вище нуля. У неділю стовпчики термометра будуть підвищуватися, нічні температури становитимуть 2,7 тепла, денні 12-17 градусів тепла. Доволі тепло, розповідає Оксана Озимків, буде із понеділка. Істотних опадів не прогнозують. Нічні температури будуть в межах 5-10 градусів тепла, денні ж піднімуться до 15-20 градусів вище нуля. Така погода, зазначають фахівці, збережеться до кінця жовтня. Теплим буде і початок листопада.